Дорогие друзья, братья и сестры, вместе с вами хочу прославить нашего Господа. Слава Богу! По милости Господа мы сегодня находимся в Доме Божьем. Перед нами сегодня эти знаки, которые напоминают о страданиях нашего Господа Иисуса Христа. Я прочитаю текст Писания, мы помолимся. Написано послание евреям, 12 глава, с 1 стиха такие слова. «Посему и мы, имея вокруг себя такое облако свидетелей, свергнем с себя всякое бремя и запинающий нас грех, и с терпением будем проходить прилежащее нам поприще, взирая на начальника и совершителя веры Иисуса, который вместо принадлежащей ему радости претерпел крест, пренебрегший посрамление и воссел одесную престола Божия. Помыслите о претерпевшем такое над собою поругание от грешников, чтобы нам не изнемочь и не ослабеть душами нашими». Всякий раз, братья и сестры, когда мы имеем такое служение, то, что мы сегодня будем совершать или вспоминать, Библия говорит, чтобы мы помыслили о претерпевшем. Каждый христианин, который пережил в своей жизни встречу с Господом, оно будет напоминать ему о том, что Бог сделал для него в жизни. Братья и сестры, мы в свое время были далеки от Господа, грешниками, безбожниками. Мы не искали Его, но Он нашел нас, Он открылся нам. Он умер за нас, чтобы мы имели надежду на вечную жизнь. И всякий раз, когда мы принимаем хлеб и чашу, братья и сестры, за это мы благодарим Господа. И этим мы вспоминаем, рассуждаем о претерпевшем такое поругание над собою. Поэтому, братья и сестры, имея такое служение, давайте мы сегодня в этом служении будем задумываться, размышлять над этим и останемся благодарны нашему Господу. Давайте мы помолимся, чтобы Господь благословил это служение. Встанем на наши ноги. Аллилуйя. Аллилуйя. Мини Аврамана Кентори Видештунас. Ава Отче. Ава Отче. Ава Отче. Ламини Урфа Ламана Лаводес Керевидери Видештунас. Ромайда, кромайда, албеда, гири, видиштумнес, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господи, мы благодарим Тебя, мы славим Тебя, мы восхваляем Тебя, Господи. Мы можем сегодня преклонить головы свои перед лицом Твоим, Господи, и восхвалять Твое имя, крвили уст, крвили ормарайдис. Вала, вала, Тебе, Боже. Достойный хвалы, достойный славы, дорогой Господи Бог наш, пускай имя Твое мы благословим, перевелищу нас, Ава Отче, Ава Отче, Ава Отче, Господи, благослови, благословляющихся, Господи, благословляй, благослови, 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 Господи, и этим мы могли встретиться, подойти к этому. Господи, вас благодарим, дорогой Господи, Ава Отче, Ава Отче, славим этого Романа. Аллилуйя, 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 скорбилища нас, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя Тебе, добрый Бог наш, Отец неба и земли, в это воскресное утро, по милости Твоей, Господи, мы, поднявшись с постели, Господи, спешили в храм, в дом молитвы. Мы знаем, что сегодня будет особенное служение, Господи, где мы будем вспоминать о страданиях нашего Господа. Господи, мы просим Тебя, дай нам проверить свою жизнь.
проверить свои мысли, в свое сердце. С каким сердцем сегодня мы предстаем перед лицом Твоим? Господи, но мы желаем сегодня быть участниками в теле и крови Господа, потому что это наша жизнь, это наша сила, это надежда на вечную жизнь. Господи, прошу Тебя, благослови народ Твой, благослови всех участвующих, кто сегодня будет протягивать свою руку. Господи, я прошу, благослови Слово Твое, которое будет проповедоваться на этом месте. Благослови поющих, кто будет участвовать в стихотворениях. Благослови, Господи, мы просим и молим Тебя во имя Иисуса Христа. Прибудь с нами и благослови это служение, и будь прославлен вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Дорогие друзья,
Братья, сестры, дорогая церковь, хочется вместе с вами сказать слава нашему Господу, что Он позволил нам дожить до этого времени, и мы имеем сегодня это чудесное служение перед лицем нашего Господа. Вспоминаем Его страдания, которые были за нас, братья и сестры. Вспоминаем Его любовь, которую Он имел к нам и имеет к нам наш Господь. Написано в Священном Писании, сказано: «Ибо Бог так возлюбил мир». Не только в отдельности кого-то. Он так возлюбил мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий не погиб. Вот это Божья любовь, братья и сестры. Божья любовь открыта к нам. Вы знаете, я думаю, каждый из нас переживал такое обстоятельство, когда мы находились во рву погибели. Когда мы звали и кричали Господу. И как пели в этом псалме, мы говорили: «Иисус, не пройди меня, осени мой дух». Мы утешение искали в нашем Господе, и Он протянул к нам руку и достал с этого рва погибели. Но это не только, братья и сестры. Написано: «И дал в сердце новую песнь, на камне поставил ноги, а в сердце дал новую песнь, хвалить и славить великое имя нашего Господа Иисуса Христа». Слава Ему за это. И я хочу сказать, хотя время меняется, обстоятельства меняются, трудности приходят, но любовь Божья не меняется. Он любит, Он призывает, Он спасает людей, производит работу. И все для одной цели, дорогие братья и сестры, чтобы это зерно, эта пшеница, она оказалась в житнице Его, чтобы каждый из нас достиг спасения, а оно только в Иисусе Христе. Я каждый раз напоминаю, когда мне было в одни мои открыта эта истина, что я никак не мог прийти к Отцу Небесному, ну никак. И только через Сына Его, Иисуса Христа. И только через Него я был принят Господом. И только молитвы мои были услышаны через это великое имя Иисуса Христа. Потому что в Нем даровано спасение и прощение, и дар вечной жизни. Слава Богу за это, братья и сестры. И вы знаете, на пути нашего следования за Господом мы переживаем такие обстоятельства. Когда Давид говорит: «Испытай меня, Боже, и зри, не на опасном ли я пути, и направь меня на путь вечный». А второе место Священного Писания сказано, чтобы мы испытывали сами себя. И в отношении трапезы Господней, и в отношении нашей веры перед Господом сказано, чтобы мы испытывали себя. Я хочу оставить некоторые места Священного Писания, пусть они будут благословением и утешением для каждого человека верующего, который идет за Господом. Читаю, где записано Исаии, это 28 глава, где сказано... С 23 стиха прочитаю. «Преклоните ухо и послушайте моего голоса. Будьте внимательны и выслушайте речь мою. Всегда ли земледелец пашет для посева, бороздит и боронит землю свою? Нет. Когда уравняет поверхность ее, он сеет чернуху, или рассыпает мин, или разбрасывает пшеницу рядами, и ячмень в определенном месте, и полбу рядом с ним». И такому порядку учит его Бог его. Он наставляет его. Ибо не молотя черники катком зубчатым, и колес молотильник не катают по тмину, но палкою выколачивают чернуху, и тмин палкою. Зерновой хлеб вымолачивают, но не разбивают его. И водят по нему молотильные колеса с конями их, но не растирают его». И это происходит от Господа Саваофа, дивность судьбы Его, велика премудрость Его. Слава Богу, братья и сестры. Вы знаете, наша жизнь, она очень краткая. И мы это говорим, и часто мы говорим, когда мы прощаемся с людьми. Мы говорим, что человек рождается в мир, ничего не берет. Равно и когда оставляет этот мир. И то, что произошло с ним, в его духе, в его жизни, это остается навеки навсегда. Дорогие братья и сестры, вы знаете,
Когда-то, я думаю, и вы это переживали. Я, может быть, лет, думаю, где-то 13 такой подросток был. Я любил ехать в село к дедушке. Он имел свой хутор. Ну, люди раньше жили, они определенные имели поля. Там где-то сеяли пшеницу, ячмень. Там где-то они траву отдельно косили тогда, потому что был скот, они питались. Там где-то грядки ягод были, там роща орехов где-то было. Ну, знаете, такое хорошее очень место было. И люди все сами трудились. И вот я запомнил, есть такая фотография дедушки, где он такое держит, пригоршню пшеницы, а перед ним смолоченная пшеница лежит. И я видел, что две палки, они связаны цепями. Действительно, здесь сказано, что употребление этих палок, они выколачивали зерно. И вот здесь сказано, что даже такие специальные уже молотила, которые освобождали пшеницу от плевел или от соломы. Дорогие братья и сестры, вы знаете, Давид, который написал так много, и настолько Бог научил его, и многогранно работал с этим человеком, чтобы человек стал пшеницей. Или так само апостол Павел и другие, чтобы человек стал пшеницей. Это конечный результат. Ни солома, ни плевелы, но пшеницу он собрал в житницу свою. Братья и сестры, это Божий спасенный народ. И вы знаете, мы в жизни нашей проходим вот такие испытания, бывают трудности наши. Когда-то апостол Павел сказал, это допускает Бог с одной целью иногда, чтобы мы не надеялись на сами на себя, чтобы мы не полагались на себя, не на свой разум так сильно, не на свои силы, что я могу или у меня получается, оно может в один момент все измениться. Мы не должны забывать, что Бог через все времена, Он остается Богом любящим. И все, и последнее слово, это все за Ним. Никто не может поколебать и изменить Его. Он есть Творец всего видимого и невидимого. Это Господь, Бог наш. И вы знаете, иногда бывают в нашей жизни такие обстоятельства, что Бог говорит однажды, а мы пропускаем. Бог говорит дважды, а мы пропускаем. И тогда Бог же заботится, Он хочет, чтобы мы были пшеницей в житнице Его. И мы читаем с вами Священное Писание, что для этого Он употребляет или допускает обстоятельства, в которых мы оказываемся. И мы тогда, вот как этот псалом пели, где сказано «Иисус, не пройди меня». И я опять говорил вместе эти слова, Иисус, ты не пройди меня, и в этом собрании я нуждаюсь глубоко в тебе, потому что ты источник утешения, силы, радости, побед. Это все Господь. Что я могу без Него или что вы можете без Него, братья и сестры? Мы ничего не можем без Него. Мы в руках Божьих. И апостол Павел когда-то говорил, что Бог такие обстоятельства создал в его жизни, в апостола Павла. Он говорит, чтобы я не надеялся сам на себя, но на Бога, воскрешающего мертвых. Аллилуйя! Это сильная вера, братья и сестры, на Господа, который воскрешает мертвых. Ведь сегодня, если говорить об этом, если люди так просто относятся как-то легкомысленно к этому, но нет, будет время, когда затрубит труба Господня и услышит этот звук. Архангела услышат звук трубы Божьей и воскреснут. Аллилуйя! Это будет время. А потому сегодня Бог беспокоится об этой пшенице, чтобы пшеница, она была в житнице Его. И я хочу сказать, дорогой брат и сестра, не унывай, когда, может, ты проходишь такие трудные моменты в жизни своей. И иногда и я говорю, Господи, ну почему это? Ну, как-то я не могу это понять, но я искренне с Ним в молитве говорю это. Я думаю, так само и вы говорите перед Господом. А Он почему-то допускает. И как Давид говорит, что прежде моего страдания я заблуждался. Но потом, когда прошел это, он уразумел, что Божье Слово в совершенстве.
что оно действует на нас, это Божье Слово, с одной целью, чтобы мы были святые люди, чтобы мы жили по воле Божьей и жили для Господа нашего. Это конечный результат, потому что иначе врата Царства Божие, как они могут распахнуться, и как я могу войти в Царство Вечное воротами? Для этого сегодня эти служения, и наши молитвы, и наша борьба. И я хочу сказать, дорогие братья и сестры, Бог иногда допускает обстоятельства в жизни, и мы говорим, я не понимаю, но проходит период времени, обстоятельства меняются, и мы говорим, Господи, я благодарю Тебя, потому что Ты научил меня, Ты нечто преподал мне, Ты испытал меня на моем пути, и Ты увидел, что что-то не так, и Ты создал обстоятельства вот так, которые послужили во благо мне, и я получил хороший урок, и оно было благословением для меня. Дорогие братья и сестры, сегодня как никогда тяжелое время, и последнее время, и мы все больше и больше прибегаем к Господу. И для того, и сегодня слово я говорю, и Бог ко мне говорит, братья и сестры, чтобы наши сердца, они были готовы перед Господом в святости, в чистоте, выполнять Его волю. Потому что, и вы смотрите, как апостол Павел сказал, уже не я живу, но живет во мне Христос. А что это говорит, братья и сестры? Это человек, который согласился со всей волей Божьей. Это человек, который полностью доверился Богу. Это человек, который стоит в совете Божьем. Это пшеница, которую Бог отобрал для вечного царствия своего. И что? Апостол Павел не переживал трудности, переживал, братья и сестры, что он не проходил испытания, большие испытания проходил. Но каждое испытание, они апостола Павла подвигали ближе ко Христу. Больше и больше доверяться Ему, чтобы выполнить волю Божью в своей жизни. И это есть великое для нас. Дорогие братья и сестры, может быть, в вашей жизни такие обстоятельства, что бывает очень трудно. Вы знаете, я рассказывал пример, но, может быть, уже подъехали люди. Я хочу его, оно пришло прямо мне. Это место Писания тоже, или пример этот. Знаете, одна верующая сестра, она проходила очень трудные моменты в своей жизни. И она говорила, я не знаю, но кажется, она как была мишень всех трудностей, всех испытаний, которые обрушились на нее. И она никак не могла понять. И однажды она проходила вблизи одного виноградника. И она заметила этот виноградник, что он в таком неряшливом состоянии, запущенный. Никто не работал в нем. Поросли эти ветки пагны, которые только берут сок. Где трава поросла, заглушила все. И она стояла и думала, что же это так? Кто же с этим виноградником работает? Почему он в таком состоянии? И вдруг она услышала голос, который в сердце ей проговорил, хочешь ли быть, как этот виноградник? И она говорит, Господи, нет. То есть пришло откровение в ее жизнь, когда Бог работает с нами, Он где-то обрезает нас, братья и сестры, и я плачу, и вы плачете, больно. Кажется, встречаем это, а Он где-то очищает эту лозочку, чтобы она приносла плод, чтобы мы были в житнице Его. Это конечная цель, братья и сестры. И вы знаете, она разумела, она говорит, что нет, работай, Господи, говори мне. И вот это молотило, которое отделяет пшеницу от половы. И знаете, оно катком это идет, оно отсоединяет его, это нечто происходит. Вот так и в жизни нашей. Вы знаете, Бог говорит однажды, говорит, оно где-то мы пропускаем, оно нам как-то не доходит. И смотришь, какие-то обстоятельства. Ниоткуда мы не ждали, они раз ворвались в нашу жизнь. И оно ставит нас на колени, как помните, когда-то и Иаков, который Бог сказал, возвратись на родину свою. И он берет семью и идет.
И вы знаете, приходит к нему весть, приносят рабы его и говорят, что Исау, брат, идет. Он вооруженный, 400 человек с ним. Войско идет. И написано, он очень испугался Иаков и смутился. Вот так бывает в нашей жизни. Какие-то обстоятельства приходят, и мы какое-то время смущаемся и расстраиваемся, унываем мы. И он смутился, расстроился. Братья и сестры, но когда Бог работает над пшеницей, Он дивно работает. Он дал для Иакова эту чудную ночь, когда он на коленях глубоко смирился перед Господом и вызнал, что только в руке Божьей его жизнь, и только Бог может повлиять на все и никуда. Только в нем, Иисус, ты не пройди меня, как мы пели в этом псалме. Это была сильная борьба, когда он хромал, хромая на бедро свое, но Бог подарил ему благословение, которое дальше он пошел с Божьим благословением. Потому хочется сказать, дорогая душа, брат и сестра, не всегда воспринимай трудности, которые приходят, испытания, что это как наказание. Да, в какой-то мере оно может быть как наказание для нас. Но в конечном результате оно приносит великое благословение для нас и утешение, что наша вера крепче. Мы ближе к Богу, мы в воле Божьей, мы делаем то, что хочет Бог. И по той причине, что Он любит нас, мы Его народ. Слава Господу за это. Дорогие братья и сестры, время так быстро бежит. Я прочитаю место Священного Писания, мы помолимся, где записано от Иоанна, 13 глава, это записано в Божьем Слове, братья и сестры. Оно настолько важно, это Слово. И мы должны каждый раз, не только к этому месту, вообще места Священного Писания, это очень важно, обращать внимание, не только обращать, а читать их, размышлять, как я говорил в предыдущем, как-то слово так затрагивал, где сказано, что чтобы мы размышляли о Слове Божьем. Это очень важно, задать вопрос, почему это? Почему, для чего это? Господи, я не понимаю это. Помоги мне, открой мне, дай мне разуметь. И когда мы вот так низко склоняемся перед Ним, приходит великое утешение. Как апостол Павел говорит, что в страданиях за Христа, говорит, умножаются страдания, а вместе с тем и умножается утешение от Господа, чтобы мы могли утешать и других. Это есть великое благословение. Я читаю это место Священного Писания, мы будем перед Господом молиться, благословлять Его имя. Это сказано, и в нашей церкви мы совершаем омовение ног. Когда я обратился к Господу, я благодарю Господа, что Он так направил в жизни моей. Я оказался в Эстонии, но туда приехали или съехались многие узники. И знаете, вот эти псалмы, которые мы поем иногда, «Не пройди, Иисус, меня», мы ощущаем, как оно действует на наш дух. Это, ну знаете, в страданиях великих или в исканиях Бога это было написано. Или Бог дал эти слова, которые мы сегодня поем. И они являются великим утешением для нас. И вот многие узники, которые сидели там, и знаете, я молодой, 17 лет я приехал, и знаете, зеленеющие деревья, скажем, ну можно назвать узники, которые много лет прошли в узах, служителя, которые много пережили, видели Божью руку, Божьих чудес. И я вот среди них, началось мое сильное воспитание, где Бог сильно коснулся меня, где обратил меня к себе, где многие примеры остались для меня. Хотя я уже много тоже прожил на земле, но они остались для меня великим благословением, потому что в трудностях и испытаниях рождаются или приходят великие благословения на нас и на окружающих нас. И вот эти братья, они переживают такие труды, кажется, Боже, почему ты допустил? Почему трудности не приходят? Почему были разрушены, разделены семьи, дети, жены, мужья? Почему? Он знает, братья и сестры, Он допускает в нашей жизни. Мы проходим великое испытание, чтобы нам не полагаться на себя, не на свой разум, но доверяться нашему Господу, размышлять о Божьем Слове, о Божьей истине. Читаю место Священного Писания,
об омовении ног, и я там, где был в этой церкви, так были научены братья, вот, и епископа, и служителя там, и я в этой церкви так воспитывался, и здесь тоже мы читаем, и так служим Господу. Я хочу вам опять напомнить знающим это место Священное Писание. Буду читать это от Иоанна, 13 глава, где сказано, что Иисус доказал, что Он любит людей, что это до конца возлюбил их. И вот Он, когда собрал учеников, Он им омывает ноги, полотенце, где тазичек, вот, припоясался, снял верхнюю одежду себя и на колени склоняется перед учениками и начинает омывать ноги. Братья и сестры, как вы на это? Ну вот подходит и омывает ноги, омыл одному, омыл второму, третьему, и доходит до Петра, и тоже хочет омыть ноги. Он говорит, нет, нет, Господи, никогда, никогда не умоешь. Это не потому, что он гордый, он понимал Господа. Братья и сестры, и у Христа настолько был ответ, что говорит, если я не умою тебя, ты не имеешь счастья со мною. И дальше Петр говорит, Господи, ведь час я хочу с Господом, я хочу быть со Христом, я хочу быть в Нем, я хочу навсегда быть с Ним. Это желание, потому что Он открыл эту истину. И он говорит, ты и руки, и ноги, и голову, всего меня омой. Он говорит, нет, омытому надо омыть ноги, потому что он чист, и вы чисты, но не все, ибо знал предателя своего Иуду. И вот когда он это сделал, он... Написано так, я прочитаю это с 10 стиха. Иисус говорит ему, омытому нужно только ноги умыть, потому что чист весь, и вы чисты, но не все. Ибо знал он предателя своего, потому и сказал, не все вы чисты. Когда же умыл им ноги и надел одежду свою, то возлегший опять сказал им, знаете ли я, что сделал вам? Вы называете меня учителем и Господом, и правильно говорите, ибо я точно то. Итак, если я Господь и Учитель, умыл вам ноги, то вы должны умывать ноги друг другу, ибо я дал вам пример, чтобы вы делали то же, что я сделал вам. Когда мы делаем это, братья и сестры, во-первых, мы проверяем свое сердце, оно исполнено любовью. Второе, мы почитаем другого выше себя. Вот, оно показывает глубокое смирение в нашем сердце. Это мы делаем с любовью, и оно ценно перед Господом. Пусть Господь благословит. Я приглашаю всех, склонимся перед Ним. Может быть, где мы не понимали воли Божьей, где-то мы противились, где-то, может, обвиняли Господа. Пусть сегодня откроется наше сердце так искренно перед Ним, сказать всю нашу боль и вместе с тем попросить Его, где, может, мы не так поступали, чтобы кровь Христова покрыла нас, она убелила наше сердце, она омыла нас, чтобы мы верно шли и в святости, и в чистоте перед нашим Господом. Склонимся в смирении перед Ним. Аллилуйя. Слава Тебе. Велик Ты, Господь. Велико Твое имя, наш Господь. Аллилуйя. Отче, слава Тебе, Иисус, слава Тебе за Твою сильную руку. Аллилуйя. Слава Тебе, Иисус, дорогой, не пройди никого в этом собрании, от малого до старца, старицы, Господь. Не пройди никого, Дух Святой, сегодня с каждым сердцем работай, с каждым сердцем производи эту работу, это испытание. Верили мы перед Тобою, Господь, сердце ли наше такое, как Ты хочешь видеть его для вечности, Отец, Ава Отче, великий наш Бог. Отче, во имя Сына Твоего, Дух Святой, пролейся силою Твоею на весь Твой народ. И там,
где открываются сердца перед Тобою. Почему? Зачем? Для чего? Дай разуметь, Господь. Господи, вспоминая Твои страдания, Твою смерть, Твое воскресение, Твою победу, Дух Святой, наполни каждого во имя Иисуса Христа. Отец, приблизится к Тебе. Осени народ Твой. Осени Духом Святым, чтобы полилась песнь новая. Престол благодати, Агнец, который был заклан за меня, который искупил меня, который оправдал меня. Господи, нас благодарим Тебя во имя Иисуса Христа. Слагаем все к ногам Твоим. Слагаем все, все то, что Ты видел не так. Господи великий, Отче, романе главце, лойде биде хаустен лойне, инче биде катус сумен хаустен, лигей духа ундестуне, лигройде ли мене карманату лойне, мене гаудейдус, личейду вадезо, вилигей дарайне ле мене кайнус, и чене от зола майну кульманату лумен хайне, и литу лайну лумен хейнус, и равида гирманату лимен гройне сайменету, и лей биде канту лимен хайне зов. Дух Святой, объемли каждую душу, возьми к своей груди, дорогой Господь, во имя Иисуса Христа. Подари Твои благословения и даруй многие ответы на почему. Господь, во имя Сына Твоего, мы вспоминаем эти страдания Твои. Господи, это Голгофа, это лобное место, где мы были однажды в глубоком покаянии перед Тобою, там у креста Голгофы, через веру в Иисуса Христа, получили прощение грехов и дар вечной жизни. Благодарим Тебя, Господь. Entainus, lei du haudes armanatur imene groimene tainus, ele mene haudes einul imene groide limene kaundes, lei du vire groide, la mane gute haidus almanatu. Ава, Отче, народ Твой, благослови в сегодняшнем собрании, благослови служителей Твоих, Господь, в этом собрании, благослови детей, отроков, молодежь, Господь, старцев и стариц, благослови, Господь, и не пройди никого, молю в Твое великое и сильное имя Иисуса Христа. Благослови Твой народ. Это Твое зерно. Это подвиг Твой. Это Твои страдания. Это Твои победа и славное воскресение наше. Слава Тебе, Господь. Во имя Иисуса Христа мы благодарим и славим за всю Твою благодать, за помощь и милость и любовь великую. Будь прославлен, великий Бог. Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как и на небе. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого, ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь. Слава Иисусу. Брати і сестри, давайте ми ще раз скажемо слава нашому Господу. В даний час ми будемо співати общий псалом. І під час співу общого, ті, хто розділяє служення, омовлення ніг, ми пройдемо до другого залу, там приготовлене місце, і звершимо те, що свого часу звершав сам Господь Ісус Христос. Давайте піднімемося на наші ноги, просимо псалом, і будемо направлятись в другий зал. Славу оставив небо.
Слава Богу. Praise God. Я хотів би коротенько дати відповідь на одне питання. I want to briefly give an answer to one question. Яке дуже часто задають нам наші діти. Which very often our children ask us. Чому ми маємо вечерю Господню? Why do we have the Lord's Supper? Спомин Ісуса Христа. The remembrance of the death of Jesus Christ. Це заповідь Його до церкви. This is His commandment to the church. І три короткі пункти. There's three brief points. Вечерю Господню ми маємо. The Lord's Supper we have, щоб пам'ятати. To remember. Я хотів би прочитати текст Слова Господнього. I want to read a passage from the scripture.
Луки, 22 розділ, 19 по 20 вірш. Luke 22:19-20. Узявши хліб і вчинив подяку, поламав і дав їм, проказуючи: «Це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене». Повечеряш так само і чашу, говорячи: «Оце чаша, новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається». And he took the bread, gave thanks, and broke it, and gave it to them, saying, "This is my body, which is given for you. Do this in remembrance of me." Likewise, he took the cup after the supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood, which is shed for you." Розум людини, він має властивість забувати. The mind of a human has the ability to forget. Учені дослідили, що є три фази. Scientists have come to the conclusion that there is three phases. Запам'ятовування. Remembering. Перше, засвоєння інформації. Assimilation of information. Зберігання її. Memorizing it. Та нагадування. Reminding this information. Тому дуже важливо, коли нагадуємо. That's why it is very important when we are constantly reminded. Хтось був сказав, somebody once said, що люди дуже швидко забувають добре. That people very often forget the good things. Але ніколи зле. But never the bad or the evil. Коли Ізраїль виходив з Єгипту, when the nation of Israel was leaving out of Egypt, Бог наказав їм за Пасху. God gave them the commandment of the Passover. Що вони пам'ятали, як вони отримали свободу. So that they would remember how they received freedom. І Бог сказав. And God said. І коли запитають ваші діти. And when your children ask you. Що то за служба? What is this? То ви скажете їм. You will say this to them. Це жертва, Пасха для Господа. This is the sacrifice of the Lord. Який обминув наші доми. Who passed over the house. Коли побивав в Єгипті всіх. When in Israel he was killing everybody. Перворідних. The firstborn. Бог визволив їх від рабства. God freed them from slavery. Вони народжувалися рабами. They were being born as slaves. Подібно як ми народжуємося рабами гріха. Just as we are being born as slaves of sin. І рабство гріха, воно є набагато тяжче. And the slavery of sin is a lot more difficult. Другий пункт. The second point. Вечерю Господню ми маємо для того, we have the Lord's Supper, щоб звіщати смерть його. To proclaim his death. Павло каже, Apostle Paul says, кожного разу, як будете їсти хліб цей, for as often as you eat this bread, і пити чашу цю, and drink this cup, смерть Господню звіщаєте. You proclaim the Lord's death. Аж поки він прийде. Till he comes. Ми свідчимо. We testify. Що Бог зійшов на землю. That Christ has came to this earth. Став жертвою за гріх. He became a sacrifice for us. Помер і воскрес. He became a sacrifice for our sins. He died, but he resurrected. І знову вернеться за церквою. And he will once again come for the church. Третій пункт. The third point. Вечеря Господня символізує нашу єдність з ним. The Lord's Supper symbolizes our unity with him. Я хотів би зачитати текст Слова Господнього. I want to read a passage from the scripture. 1 Коринтян. 1 Corinthians. 10:16-17. 10:16-17. Чаша благословення, за яку ми дякуємо, чи не є те ознакою того, що ми об'єднані пожертвою крові Христової? Хліб, що ми ламаємо, чи не є ознакою того, що ми об'єднані пожертвою тіла Христового? Існує один хліб, і всі ми від одного тіла, бо ми поєднані тим хлібом. The cup of blessing, which we bless, is not the communion of the blood of Christ. The bread which we break, is it not the communion of the body of Christ? For we, though many, are one bread and one body, for we all partake of that one bread. Через жертву Ісуса Христа.
Because of the sacrifice of Jesus Christ. Ми є як тіло Христа. We are as the body of Christ. І те, що ми маємо це служіння. And because we have this service. Нагадує всім нам. It reminds every single one of us. Що ми є єдині в Христі. That we are in unison with Christ. Ми є церква Його. We are His church. Ми Його тіло є. We are His body. Брати і сестри. Brothers and sisters. Ми згадуємо, ми маємо вечерю Господню. We have the Lord's Supper. Для того, щоб нагадати собі. To remind us. Якою ціною ми отримали спасіння? What price has our salvation been bought? Від чого визволив нас Господь? From what Christ has freed us? І ми свідкуємо всім. And we testify to everybody. Про те, що Ісус є живий. That Jesus Christ is the living God. Що Він віддав своє життя за нас. That He gave His life for us. Що Він взяв наші гріхи на себе. He took our sins on Himself. Він дарував нам спасіння. He gave us salvation. І Павло каже до Тимофія. And Apostle Paul says to Timothy. Пам'ятай про Ісуса. Remember Jesus Christ. Що воскрес за моєю Євангелією. That was resurrected according to my gospel. Як дуже важливо всім нам. How important is it for every single one of us. Всякого часу. All the time. Пам'ятати про Ісуса. To remember about Jesus Christ. І те, що ми маємо це. And because we have this here today. Ми знову і знову нагадуємо собі. We once again remind ourselves. Про смерть Ісуса. About the death of Jesus Christ. Можливо, ви скажете. Maybe some of you guys will say. Та я пам'ятаю. I remember. Знаєте, мені пригадується одна подія. I remember one moment. Коли в Україні. When in Ukraine, перед Пасхою, before Easter, православні люди, Orthodox people, йдуть до церкви, they were going to the church, для того, щоб причаститися, to be sanctified, то вони один раз в рік всі кожен іде, they go there once a year, але весь останній час, в році весь час вони роблять, що хочуть. Throughout the year they do whatever they want. Грішать собі. They sin. Живуть, як їм подобається. They live how they want. Але один раз в рік. But once a year. Вони згадують, що вони християни. They remember that they are Christians. Оце так буває по людському розумі. This happens very often in a human's mind. Люди забувають. Humans forget. І це нагадує нам про те. And this reminds us. Що Бог нас визволив. That Jesus freed us. Давайте ми будемо пригадувати сьогодні. Let's remember today. Якою ціною. With what price. Заплатив Ісус за наше спасіння. Christ paid for our salvation. За мене і за тебе. For me and for you. Щоб ти мав свободу. So that we would have freedom. В Ісусі Христі. In Jesus Christ. Можливо, якщо ти втрачаєш її. Maybe if you're losing this. Прийди до нього. Come to him. Він дарує тобі знов свободу. He will give you freedom once again. Бо тільки через жертву Ісуса Христа. Because only through the sacrifice of Jesus Christ. Ми маємо спасіння. We have salvation. Хай Бог благословить всіх нас. May God bless every single one of us. Щоб ми могли обходити своє життя. So we would be able to live our life. Проглянути на себе. Look at ourselves. Себе всередині. At ourselves in the inside. Якщо я не маю спільності з церквою Христовою. If you don't have unity with the church of Christ. Якщо я не маю спільності з тілом Христовим. If you don't have unity with the body of Christ. То як я можу участвувати в хліболомленні? Then how can I be a partaker in the communion? Бо це свідчить те, що ми єдині в Нім. Because this says that we are in unity with Him. Хай Бог благословить всіх нас. May God bless every single one of us. А Богу хай буде слава. Амінь. And all glory to Him. Amen. Слава Богу! На сторінках євангельського слова записано чимало про Христа
але у мене повість дещо нова, така жахлива і така проста. Її слова не можуть пояснити, її лише серце може віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все, що я хочу вам розповісти. Закрийте очі і відчуйте тихо, з чутливим серцем весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав і про який не пишеться в книжках. Ходім зі мною, чуєте? Регочуть, репить нещадно катівський батіг, з'єднались регіт і стогін серед ночі, з'єднались смерть і світло, святість і гріх. А він іде, хоч тіло кровоточить, скригочуть зуби, Боже, як болить! І запах крові різав йому очі, і мовив тихо: пити, дайте пить. Засохлі губи лопали від спеки, і теліпались м'ясова шматки, а до Голгофи йти ще так далеко, і так печуть оголені кістки. Він ніс Христа, каміння впилось в п'яти, точилась кров з його побитих ніг. Він стільки падав, стільки хотів встати, він так хотів піднятись, а не міг. Пробили руки, а народ регочить: зійди з Христа, якщо ти Божий син. А він мовчав, до неба звівши очі, залишений, опльований один. Залізні цвяхи розривали жили, і нагло ліз у рани сухий пил. Звисало, як ганчір'я, його тіло. А він ледь мовив: Боже мій, дай сил. Ви бачили колись півмертву мати? Ви чули істеричний її плач? Бо її сина розіп'яли кати, а він за них молив: Отця, пробач. Вона, якби могла, то замість нього не пожаліла б власного життя. І краще б їй пробили руки й ноги, хай би вона, та не її дитя. Але не їй, йому Шепетернові пробили вени, череп і виски. І це Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння на віки. Ви уявіть, що він був сином неба, а йому батько навіть не поміг. А він страждав за мене і за тебе, а він тоді помер за людський гріх. І запалилось зарево багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву, його рани, бо як не це, то що ж тоді любов? Амінь. Oh,
Брати і сестри, всі присутні, хто прийшов на це місце, давайте ще раз скажемо всі разом слава нашому Господу. Дивлячись на кожного із вас, бачивши ту милість Божу, яку Бог проявив для кожного, наповняється моє серце радостю. І Біблія говорить, що ніколи не народ, а нині народ Божий. Ніколи не помілований, а нині помілований, брати і сестри. Чи заслужили ми те помілування? Ні, абсолютно ніяк. По милості Божій ми тепер є діти Божі. Слава Богу, брати і сестри. І сьогодні в даному собранні, коли ми прийшли перед лице Господнє і бачимо приготовлений хліб, вино на цьому місці, і ми будемо згадувати страждання Господа нашого і Ісуса Христа. Кожен із нас своїми думками буде йти туди на Голгоф. Хор співав цей чудовий псалом, як наш Ісус Христос, піднімаючись, йшов туди на Голгофу, добровільно ніс хрест для того, щоб на ньому бути розп'ятим. Падаючи під тяжестю Христа, він піднімався, і він йшов. І Біблія говорить, за багато часу до приходу Христа Ісуса пророки звіщали про то. Ісаія говорить, як овця ведь он був на заклані, і як агнець предстригущим його безгласен був. Він не відкривав свої уста для того, щоб злословити тих, хто причиняв йому біль. Він мовчав. І ви знаєте, брати і сестри, це мовчала любов. Він знав, брати і сестри, він є чистий, непорочний агнець Божий, але він знав тяжесть гріха. І він знав про те, що возмездіє за гріх, то є смерть. Але він приніс дар для тебе і для мене. Він приніс для тебе і для мене життя через жертву Христа Ісуса. Слава Ісусу, брати і сестри. Будучи з учениками, він говорив такі чудові слова. Не розуміли на той час учні, багато хто відійшов від нього, але він казав, по правді кажу вам, якщо ось це пшеничне зерно пав в землю, не помре, воно останеться одне, але, каже, коли помре, воно принесе з собою плід. Він говорив про свою смерть, він говорив про свої страждання, він говорив про ту жертву, яку він приніс на цю землю, люди не розуміли того. І багато хто з учнів відійшов в той час, коли Христос говорив, хто буде їсти тіло моє, і хто буде пити кров мою, той буде мати вічне життя, і того я воскрешу останнього часу. Брати і сестри, наш Ісус Христос сказав то для учнів, окружаючих Його, багато хто повернувся, відійшов від Нього. Брати і сестри, ті ж самі слова сьогодні говоряться для кожного із нас. Бог нагадує, хто буде їсти, пити недостойно, той не буде мати життя вічного, брати і сестри. І, можливо, ми привикли в житті своєму легковажим і приходимо до столу Господню, протягуючи руку свою і участвуємо. І думаємо, як свого часу думав той чоловік, який казав, «Пойду, як прежде». Але не так сталося. Можливо, ми думаємо, що пройде, проходило вже не один раз. Але ми пам'ятати повинні, брати і сестри, в Бога нічого не проходить. Він сказав про свою вірність, що небо і земля пройдуть. Але слова мої, вони не пройдуть. Тому допоможе нам Бог серйозністю приходити до столу Господнім, участвувати в заповіді Господній, бо тільки заповіді Господня, вона животворить наше серце. І ми наповняємося радостю в тому, щоб був час. Бог звільнив нас від гріха. Він дав нам одежі праведності, одежі ті, яких ми можемо увійти на той брачний пір. Ах, це, брати і сестри, а він скоро прийде той день. Скоро Бог перемінить наше життя. Ми зустрінемося з Ісусом. Готовність наша, вона повинна бути. Я нагадаю одне із місць Святого Письма, дуже коротко. І ми звершимо нашу молитву перед лицем Господнім. Будемо призивати Боже благословення, щоб Господь благословив всіх нас, братів, які будуть розломувати цей хліб, преподавати. Щоб Господь благословив наше серце, щоб ми могли зрозуміти. І на початку служіння було браттями сказано, помисліть о претерпевшим над собою такої поругання від грішників, щоб нам не знімочь і не ослаблять душами вашими. Бог просить нас підійти до Господа.
поближче підійти до Нього, зрозуміти ту всю тяжесть нашої вини, що Ісус Христос страждав на кресті Голгофському. Читаю одне місце. Після того, коли Ісус Христос був з учениками, написано далі, прийдя же на місто, сказав їм, молітесь, щоб не впасть в іскушення. І сам отошов от них на вірженні камня і, преклонив в коліна, молився, говоря, «Отче, о, если би ти благоволів принести чашу сию мимо мене, впрочем, не моя воля, но твоя да буде». И явился ему ангел с неба и укреплял его. И, находясь в борении, прилежнее молился. И был пот его, как капли крови, падающие на землю. Встав от молитвы, он пришел к ученикам и нашел их спящими от печали. И сказал им, что вы спите, вставайте и молитесь, чтобы не впасть в искушение. Когда он еще говорил это, явился народ, а впереди его один из 12, называемый Иуда. И он подошел к Иисусу, чтобы поцеловать его, ибо он такой дал им знак, кого поцелую, того и есть. И Иисус же сказал ему, Иуда, целованием ли предаешь Сына Человеческого? Брати и сестри, и даже в цій події, яка случилась, або була в житті Ісуса Христа, він дуже любив єднання в молитві перед Отцем Небесним. Зачастую, коли він був з учениками, наставляє, учив їх, він відходив від учеників своїх. Можливо, і ученики йшли спочивати, а наш Ісус Христос, він шукав общення з Богом Отцем, і він його знаходив. І написано в Слові Божому, по обикновенню він став і пішов в сад Гефсиманський з учениками своїми. Він взяв самих, казалось би, кращих ученіків. І він говорить, що каже, пободрістуйте зі мною в молитві. Побудьте. Другими словами сказав, підтримайте мене в молитві. А сам відійшов на деякий відрізок шляху від ученіків на вріженні камня. Він зайшов туди, нахилив голову свою і почав молитись перед Отцем Небесним. Він боровся, тому що сатана, він хотів зламати волю Христа Ісуса. Але Ісус Христос, він даже будучи в тілі плотському, який ми знаходимося, брати і сестри, я розумію, які великі переживання він переносив. Він знав, що після чого він буде розп'ятий. Він знав, що після цього його до розп'яття його будуть бичувати. З нього будуть насміхатись, з нашого Ісуса Христа. І він молився. Він переніс болі тяжесті, він переніс душевні болі. Він, нахилившись на цей камінь, почав молитись і тоскувати. І в молитві своїй він сказав, «Отче, о, єслі, каже, можна, нехай минує чаша мене сія. Впрочем, не моя, каже, воля, но хай твоя буде, і нехай вона здійсниться, брати і сестри». Ісус Христос молився в борені за кожного з нас в цій молитві, де він говорив пересічній молитві. Він молився не тільки за ученіков, він молився і за нас. І він говорив, каже, да будуть вони єдино, Отче, як я в тобі, так вони хай будуть єдино. Да познає цей світ, що ти післав мене, і я прийшов страждати. Це була молитва Ісуса Христа за кожного з нас. Написано, і будучи там в молитві, в борені цьому, він молився. І каже, пот його був як каплі крові, стікаючи з чола його і падаючи на землю. В той час, коли він піднявся, прийшов до учнів, для того, щоб там отримати утішення, підтримку якусь, він побачив, учні заснули в печалі, пробудивших їх. І каже, чи не належало би вам пободрістувати зі мною в молитві? Подивившись на ту історію, і я дивлюсь, ви знаєте, він розвертається, і знову ж пішов для того, щоб молитись. І так було не один раз. І коли він востаннє підійшов, він побачив великий натовп людей з киями, з мечами. Вони йшли для того, щоб взяти Христа Ісус. Впереді них був Іуда. І в той час, коли вийшов Ісус, вийшли учні з переживанням, вони бачили цю картину. Прийшов той, який хотів забрати життя, який хотів зламати волю самого Господа нашого, Ісуса Христа. І ось тут виповняється пророцтво Господнє, де він говорить, що каже, Господи, Отець, тих, яких ти дав для мене, я їх зберіг в цьому світі. І Ісус не ховався за учениками, Ісус не тікав за кусти, але він вийшов.
І в псалмі ми співаємо, каже, кого ви прийшли шукаєте? Якщо тільки Ісуса, то це і саме я. Іуда підійшов для того, щоб поцілувати Христа Ісуса. Іуда, невже не було місця тобі цілувати, шукати прощення до того, коли ти зрадив, коли ти зробив дуже тяжкий гріх, який довів його до самогубства? І казалось би, на той час Іуда, подивіться, як сатана зап'ятнав його лице, разум його, як закрились його очі на правду. І він, де можна було б знайти такої совісті, він прийшов для того, щоб предати, і він предав. Брати і сестри, але Христос не докорив його на той час. Він сказав, Іуда, цілуванням лі. І ми бачимо, брати і сестри, яка велика любов Ісуса Христа, де його взяли. І далі історія описує, як тяжко насміхались над ним. Його били киями, його били по лицю, йому плювали в очі ті, які бачили воскресіння, ті, які бачили ісцеління, ті, які бачили чудеса і знамена. Вони кричали, розпни його. В той час, коли він прийшов з даром життя для них, він молився перед Отцем Небесним, Отче, прости їм, бо вони не знають, що вони чинять. Брати і сестри, ми знаємо, як постраждав той народ, який кричав, розпни його, відпусти нам Вараву, брати і сестри. Ми сьогодні, пізнавши ім'я Господнє, получивши дар життя, як ми повинні стояти перед Господом? Чистота в хожденні, славослов'я Господа, свідоцтво правди Божій. Це повинно бути в народі Божім. Час спішить. Ми будемо звершувати молитву. І тому я просив би, давайте схилимо наші коліна перед Господом і попросимо Божого благословення. Амінь. Отець Небесний, ми йдемо до Тебе в нашій молитві. Ми щиро дякуємо Тебе, пастир добрий, за Твою велику любов і милість, за ласку та доброту, за Твої благословіння, які Ти даруєш для нас в житті нашому. Слава Тобі, Господь! Ти прийшов для того, щоб дати нам життя, життя з подостатком далеких, чуждих Твоїх обітуваннях. Ти покликав нас до себе, Господи, в Твій виноградник. Ти даровав нам право називатися і бути дітьми Твоїми, спасеними через жертву. Господі, ми дякуємо Тебе. Ми величаємо Твоє ім'я, Ти дав нам життя. Алілуя Тобі, Господь. І сьогодні Ти залишив для нас заповідь, яка животворить, яка радує нас, Господь. Участвує, ми будемо участвувати, як від тіла і крові Твоєї, Господь. А в ньому Твої обітування, бо Ти сказав, хто буде їсти тіло моє і пити кров мою, той буде мати вічне життя. Ава Отче, Рабана Лоріайта, Рібіні Глай, Рібіні Алфа, Рабанаус, во ім'я Ісуса, я прошу Тебе благословити. Слави стан народа Твоєго, ми предстоїмо перед Тобою, і так хочеться, Господь, даби благодать Твоя, вона знізошла на це місце, даби теплота руки Твоєю обгорнула кожного із нас, даби нам обійти своє положення, даби нам зблизитися з Тобою, Господь, і порадуватися Твоїм присутствием, порадуватися життю, воздати славу імені Твоєму, бо Ти наш Бог, в Тобі життя наше, Ти наше спасіння, Ава Отче, поэтому я прошу Тебе, благослови дане собрання, благослови цей народ, ми так нуждаємося в Тобі, наш Спаситель, так хочеться, даби Ти дав сили кожному із нас, віддаємося в Твої святі руки, дане собрання, благослови всіх участвуючих, благослови братів, преломляючих хліб, роздаваючих, Господь, народу Твоєму, благослови, допоможи, даби це благоухання від цій землі. В знак благодарення, Господь, воно неслось, Господь, для Тебе. Ми просимо Тебе, благослови і все устрой по волі Твоїй. Все це ми просимо в Твоє ім'я і для слави Твоєї, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Станемо. Брати і сестри, давайте ще раз скажемо слава нашому Господу. Я хотів би нагадати слова апостола Павла, де він звертався до народу Господнього в своєму посланні до Коринтян,
кожного разу я нагадую ці слова, які дуже важливі для нашого життя. І вони якраз описують ту подію, де сам Ісус Христос, будучи на тій вечері, Він разом з учнями розділив ось цю вечерю. І так говорить апостол Павло. «Ібо я от самого Господа прийняв то, що і вам передав, що Господь Ісус в ночь, в которую предан був, взяв хліб, возблагодарил, преломил и сказал, примите, едите сие из тела мое за вас, ломимое, сие творите в мое воспоминание. Также и чашу после вечери, и сказал, сия чаша есть новый завет в моей крови, сие творите, когда только будете пить в мое воспоминание. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб сей и пьете чашу сию, смерть Господню возвещаете, доколе он придет. Посему, кто будет есть хлеб сей или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть есть от хлеба сего и пьет из чаши сей. Ибо кто есть и пьет недостойно, тот есть и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. От того многие из вас немощны и больны, и немало умирают. Ибо если бы мы судили сами себя, то не были бы судимы. Будучи же судимы, наказываемся от Господа, чтобы не быть осужденными с миром». Так свого часу апостол Павло, получивши вдохновение от Духа Святого, передав це в коринтян, щоб вони знали, як звершати заповідь Господню. Брати і сестри, ми маємо приготовлений хліб, сосуди наповнені вином, і ми будемо зараз звершувати нашу молитву. Для молитви я попросив би, давайте ми піднімемося всі на наші ноги. І в цій молитві ми скажемо все Ісусу. Ми останемо благодарні Йому за подвиг Голгофи, за вибір той, який звершив Він, що Він написав на долонях Твоє і моє ім'я. І Він ніколи його не забуде. Каже, бо сини Твої завжди передо мною. Тому перед таким Господом, стоя на наших ногах, ми будемо просити Божого благословення, молимося. Отець Небесний, ми йдемо до Тебе в наших молитвах. Ми щиро дякуємо Тебе, що Ти наш Бог, ми діти Твої. Ми дякуємо Тебе, що Ти прийшов для того, щоб дати нам життя, слава Тобі. Ти прийшов для того, щоб спасти нас, оправдати і дарувати нам життя вічне, слава Тобі. Алілуя Тобі, Сину Боже, ми дякуємо Тебе. А рядом з тим ми просимо Тебе, прибудь з нами і благослови дане собрання, народ Твій, церков Твою. Поможи, даби церков Твоя, вона була движима Духом Твоїм Святим. Нехай Твоя свята благодать, вона сьогодні діє в нас і через нас. Хай царство Твоєї слави наповняється, хай радостю сповняється наше серце, Ава Отче. Арміна лора ларі та рібіні глорі. О, рамеха скірбі де лорі айда рібіне гелфал, амен. О, во ім'я Ісуса, я прошу Тебе, наповни Твоєю благодаттю. Поможи радіти іменем Твоїм, поможи величати Тебе, Бога житті. Отець Небесний, я прошу Тебе, дане собрання, да буде благословенно Тобою, да польється пісня хвали з уст народа Твоєго. Ми це просимо в Твоє ім'я, Господь. І на руках молитви, тримаючи цей приготовлений хліб, ми призиваємо Твоє благословіння. Благословляє, благослови, Господь. З висоти небес нехай полється Твоя благословляюча рука, Господь. Нехай буде на народі Твоєму. Всіх участвуючих благослови. Дітей серед нас благослови, даби кожен із нас розумів, якою ціною прийшло до нас спасіння. Ава Отче, Ава Отче, Рабана Лорі Айдес, Греміна Лорі Айлбанаус. О, Дух Святий, Ти достоїн слави, хвала Тобі. Я прошу Тебе, благослови все устрой по волі Твоїй, живий наш Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.
Брати і сестри, хотів би звернутися до кожного із нас, дітки, які є на цьому місці. Слова цього псалма призивають нас благовіти перед Господом. Тому я вас дуже прошу, будьте в смиренні перед Господом. Не можна говорити, не можна, дітки, ігратись. Ми повинні бути з благовінням перед лицем Господнім. Ісус Христос, розламавши хліб, Він преподав для учнів і сказав такі слова: «Прийміть та їжте, то є тіло моє». Ті ж самі слова я хотів би сьогодні сказати в нашому собранні. Прийміть та їжте, згадуючи про тіло Господа нашого Ісуса Христа, щоб прибувати в ньому. В такому ж самому порядку і члени других церквей пам'ятає слова, які він сказав: «Да іспитывает же себя человек». І таким образом нехай їсть від тіла цього і нехай п'є від чаші цієї. Божого благословення.
Yeah.
брати і сестри, хотів би звернутися до кожного із вас, можливо, хто-то хотів бути учасником. А браття обійшли такових, якщо є такі, подайте свій голос. Брати і сестри, як ми звершували нашу молитву, призиває Боже благословення на хліб, якого споживаючи, ми розуміли, ломимо тіло Господа нашого і Ісуса Христа. Так в даний час, стоя на наших ногах, ми будемо зивати до Господа, даби Господь благословив і ці сосуди, наповнені вином, щоби кожен із нас участвує, міг участвувати, згадувати про кожну краплю крові Господа нашого і Ісуса Христа, і радіти в тому, що вона омила, очистила тебе, і ти маєш повне право бути дитям Господнім. Молимося. Отець Небесний, ми йдемо до тебе в нашій молитві. Ми благословляємо велике ім'я Твоє, Господь. Ми дякуємо Тебе, велике ім'я Твоє, алілуя Тобі, Рабаналорія. Ми дякуємо Тебе, що Ти прийшов на цю землю,
помер та воскрес, побідивши сили ада, восстав із мертвих для того, щоб дати нам життя. Алілуя тобі, Сину Божий, ти достоїн прийняти хвалу і славу, Господь. Ти був закланий за нас, Ава Отче, Арбіда Лоріай, дали мене квавиря, амен. О, Дух Святий, я прошу в тебе, наповни благовінням цей дом, радостю і утішенням, даби в цьому домі прославилось твоє велике ім'я. Ти є живий наш Бог, ти по-особому благословляєш нас, слава тобі, і ми за то тебе дякуємо, за то ми тебе величаємо, що ти є добрий до нас, Господь, слава тобі, алілуя тобі, владико неба і землі, Бог наш. Ми вновь і вновь прибігаємо до тебе в нашій молитві. Ми знову ж і знову ж хочемо дякувати тебе, що ти є великий Бог. Алілуя тобі, Дух Святий. Ми дякуємо тебе за жертву Сина твого, Христа Ісуса, який прийшов в тяжких стражданнях, помер та воскрес заради нашого оправдання. Слава тобі! Алілуя тобі, Господь! І ми благодарні за служення відімої заповіді, Господь, що в ній ми знаходимо утішення, Господь, і радость для душі нашої, Господь, згадуючи, що ти не залишив нас самих, але прийшов для того, щоб дати нам спасіння. Слава тобі, Господь! І як раби твої, церква твоя, Господь, ми на руках молитви представляємо всі сосуди, наповнені вином, Господь. Притому ми призиваємо Твоє святе благословення, Господь, благословляє, благослови, Ава Отче, Арбіда Лоріай, Дарія Лоріай, Сарібіні Глобен, хвала імені Твоєму, ми радуємося перемогою Твоєю, ми радуємося силою Твоєю, Господь. Що кров Твоя, вона і змінила наше життя. Кров Твоє дала нам життя. Слава Тобі, Господь. Ми радуємося і знаємо, що сила Твоя є в крові. Ах, алілуя Тобі. І вона сьогодні сильна ісцеляти. Вона сьогодні сильна ісцеляти душевні рани. Ава Отче, раба далорі. О, раба гасурі, лаба далай. Ай, даба нагілей. О, Ти достоїн слави. І поэтому я прошу в Тебе, Господь, касайся народа твого, ісцеляй, Господь, врачуй рани душевні. Господи, хай в цьому прославиться Твоє ім'я. Ми видаємося в руки Твої, дітей серед нас благослови. Поможи, даби в цьому всьому прославилось би Твоє велике ім'я, Бог Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Ісус Христос сказав такі слова: «Прийміть та й пийте, то є кров Господа нашого, Ісуса Христа». Ті ж самі слова ми хочемо сьогодні сказати для кожного із вас. Споживаючи, згадуйте про страждання Господа нашого. І Ісуса Христа знає, що кров Христа, вона не потеряла силу. Участвують в крові Господній всі ті, хто участвував і від тіла Господнім. В такому ж самому порядку і члени других церквей. Порядок наш буде той самий, що минулого разу. Ми будемо проходити, будуть стояти чашечки, чаші, будуть служителя на тому місці. В благовінні, сестри і браття, смиренні серця, ідя, ми повинні молитись перед Господом, щоб це дійсно було благоухання перед Господом. Хай Бог благословить кожного із вас. Просим Божого благословення, браття, проходьте по місцям. Thank you.
Брати і сестри, можливо, хто-то хотів бути учасником, а браття обійшли, ви не змогли підійти. Якщо є такі, подайте свій голос, про себе скажіть. Браття, заходьте. Олексій і Саша, прийдіть туди. Ні,
брати і сестри, церква Господня, давайте ми ще раз скажемо слава нашому Господу. Слава Богу. Біблія говорить, щоб ми возносили благодарення перед Господом. За все благодаріть, ібо такова у вас воля Божа, брати і сестри. Якби сьогодні кожен із вас почав перераховувати, скільки милостей явив Господь, ми не в силі описати, розказати про ту велику подію, яку звершив для нас наш Ісус Христос. Зато ми останемо благодарні Йому, будемо славити і пам'ятати, що ми на цій землі повинні постійно перебувати в благодаренні перед Господом. Перед таким Господом, схиляючи коліна, ми прославимо Його. Амінь. Господи, ми йдемо до Тебе в нашій молитві, ми щиро дякуємо Тебе, пастир, за Твою безмежну любов, яку Ти даруєш для нас в житті нашому. Ми дякуємо Тебе, що Ти є добрий, наш Господь. Дякуємо Тебе, що Ти заботишся. Дякуємо Тебе, що Ти любиш нас. Алілюя Тобі. О, рабана лоре ларі мене кайшас. О, раба хоту віри ал, криміна турі фальбін. Лері біди акрабеда турі та біди ал, кломена рауз. Боже мій, да наповниться наше серце благовінням перед Тобою. Да прославиться Твоє ім'я в днях житті, в силах і поступках. Любящий Господь, ми так нуждаємося в Тобі, наш Спаситель. Так хочеться, даби Ти управив життям нашим. Так хочеться, даби Ти дав сили, даби Ти дав мудрості, поступати благорозумно, шукати Тебе і правди Твоєї, зближатися з Тобою, славити Твоє ім'я, величати Тебе в житті, воздавати хвалу імені Твоєму. Алілуя Тобі, Учитель добрий, да допоможе рука Твоя, да утішить, да благословить, да укріпить серця народа Твоєго. Благословенне Твоє святе ім'я перед Тобою, Боже, перед величу. Дякувати за благословіння Твої, Боже. Цей день то був день великих Твоїх милостей для нас. Господи, нам браття нагадували, щоб ми думали про Твої страждання, щоб ми мислили, Господь, і це буде нам допомагати не знемогти душами нашими на дорозі, Отець. Ти прийшов на цю землю заради нас, заради нашого спасіння. І ти розумієш, земна дорога нелегка, ти даєш силу. І ти сказав, що це робіть на спомин про мене. Ти сказав, Господь, щоб ми це творили, згадували, чи твою нелегку пройдену дорогу. Цим, Господи, ми будемо заряджатись силою від тебе. Господи, невідомо, що в твоїй, в нашій долі буде далі. Чи зможемо ще зібратись так разом, чи не зможемо всі. Але я одне знаю, що колись буде час, ось там на небі. Ми зберемося, Господи, ось така буде вечеря з усіма відкупленими кров'ю Твоєю на землі, слава Тобі. Але ще дорога, Господи, нелегка дорога. Будуть трудності, будуть сльози, будуть випробування. Але, Господи, тримай нас, Боже. Там, де ми, може, часом непослушні, Ти нас тримай, Господи, Твоєю рукою. Благослови надалі це служіння. І за все, Господи, ще раз Тебе хочеться подякувати. Ти за все будь прославлений, великий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Брати і сестри, давайте ми ще раз скажемо слава нашому Господу. Ми будемо мати ще наше добровольне пожертвування на потреби церкви. Тому ми, я просив би
сидіть на ваших місцях. Ми маємо общий псалом, будемо співати общий псалом. І під час співу общого ми соберемо наші добровольні пожертвування. Просимо псалом. Слава Господу, брати та сестри! Бог сьогодні нам дозволив бути перед Його лицем, в домі Господньому, бути учасниками видимої заповіді, учасниками Його тіла, Його крові. Він достойний слави, і ми славимо Його. Слава Господу! Ми будемо мати ще одну молитву, є ще деякі об'яви. Будемо мати молитву за нужди народу, і, можливо, ще в когось з вас є нужди чи подяки перед Господом. Ви б хотіли, щоб разом з вами народ Господній молився, будь ласка, скажіть, і ми разом з вами будемо йти до нашого Господа. Церква Господня Суламіта, я сердечно дякую вам за те, що ви молились, допомагали мені в молитві, і благодарний Богу, і вам спасибо, хай Бог благословить і воздасть вам 100 крат і більше. Слава Господу! Будемо дякувати. Будемо дякувати, Господи. Брати та сестри, прошу вас помолитись за мого тата. Він зараз в реанімації в тяжкому стані. Хай Господь оздоровить і спасе душу. З повагою просять діти. Будемо молитись. Церква Господня, очень прошу помолитися за сім'ю моєї сестри. Вона недавно стала членом церкви в Україні, а після цього... Невіруючий муж і дуже сильно воює. Вона просила проти неї, вона просила її і рідних помолитися, щоб Господь відкрив путь спасіння їм. Зарані благодарю Олександра. Будемо молитися за цю сестру, щоб Господь благословив, заступився. Благодарим всіх за участь і підтримку всіх, хто молився, допомагав нам в нашій сім'ї. Особлива благодарність хору і групам, послужившим, сім'я Олєдінчук. Ми мали похорон. І слава Господу, що Господь благословив, ми будемо молити, щоб Господь благословив родину і втішив їх в втрату їхньої мами. Дорога церква, помоліться, будь ласка, за Віталія з України.
в нього духовні проблеми, нехай Господь явить свою милість над ним. Брати та сестри, помоліться за мого сина, йому вівторок будуть робити операцію на ногу, щоб Господь благословив руки лікарів і був присутній при операції. Дякую за молитву, сестра, в Господі. Брати та сестри, прошу помоліться за мене, мені дуже болить спина. Вірю, Бог чує молитву церкви, сестра Марія. Будемо молитись. Також сестра Катя Ярема, їй зробили операцію, і в неї є проблеми з здоров'ям. Ми будемо молити, щоб Господь благословив і укріпив її. Це є мама брата Василя. Також в нас в церкві, я знаю, вже довгий час вона не була, це є сестра Валя Оліферчик, вона дуже тяжко хворіє, її чоловік є серед нас. Ми будемо молити, щоб Господь благословив її, Господь чує молитви родини, Господь чує молитви її, її стан дуже нелегкий, ми будемо молити, щоб Господь заступився і благословив. Також є, хто знає, сестра Дудік, Надя, це є мама сестри Раї Павлусь, сестри Али. І ще є тут родина, вона знаходиться в тяжкому стані в госпіталі. Ми помолимо, щоб Господь явив над нею свою милість. Господь знає, як вирішити питання такої складності. Хай Господь благословить. Є ще одна записка. Я, Родзін Сергій та моя дружина, Родзін Інна, хочемо стати членами вашої церкви. Брат Сергій, сестра Інна, ви є тут? Дякую. Зможете залишитись після служіння? Добре, дякую. Хай Господь благословить, підійдете до братів. Я б хотів би для цієї молитви сюди покликати олійник Михаїл, Світлана і ваших дітей. Будь ласка, де ви є, пройдіть сюди. Також поки вони проходять, ще Троцкевець Максим і Софія Круг, також пройдіть сюди. Сим переживав, але стояв впевнено. Слава Господу, брати та сестри. Брат Михайло і сестра Світлана, вони приїхали своєю сім'єю до нас з України. Приїхали з Борової, так? Ми мали бесіду, хороша благословенна сім'я, хай Господь благословить. Брат Максим, сестра Софія, вони також, ну, дуже свіжі, але життя вирішили починати в Америці разом. Я б хотів би запитати вас, церкви, ви готові помолитись, благословити їх? Слава Господу, слава Господу. Якщо більш немає ніяких питань, давайте піднімемось для нашої молитви перед Господом. Великий Господь, ми щиро дякуємо Тебе, Спасителю, величаємо Тебе і славимо, Господи. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти дозволив нам сьогодні бути перед Твоїм лицем, бути учасниками, Господи, видимої заповіді, Отець. Ми дякуємо Тобі, Отець, і просимо, Господи, що хай буде ім'я Твоє прославлене, возвеличене, хай буде Твоє благословіння над нами, Господи, над народом Твоїм, Спасителю, слава Тобі, честь Тобі, хвала. Ми поклоняємось Тобі і дякуємо Твоєму великому святому імені, Господи. Ти бачиш, Господи, братів, сестер, хто сьогодні в старості, Господи, в хворобах, Господь. Ти бачиш, Господи, тих, хто покаявся, на кого восстала родина, Господи. Я Тебе прошу, хай заступиться Твоя сильна рука, Господь. Великий Бог, ми щиро дякуємо Тобі сьогодні за можливість бути разом перед Твоїм лицем, Господи. І що по милості Твоїй Ти дозволив нам сьогодні бути учасниками Твого тіла, Твоєї крові. Слава Тобі, Господь. І в цей, Господи, день ми дякуємо Тобі за все, і в той самий час ми йдемо до Тебе в молитві, Господь. Ти бачиш, Господи, в кого є хвороби, в кого є операція, Господь. Ти бачиш, Господи, тих, хто прийшов до Тебе, прийшов, покаявся, і на кого восстала родина, Господь, заступись, ми просимо Тебе, Господь. Ти бачиш, Господи, наших старших братів, сестер, хто вже в старості років, Господи, сестру Катю, бачиш, Господи, сестру Надю, сестру Валю, Господь, Ти бачиш їхні роки, Господи. І бачиш, Господи,
їхні переживання, їхні тривоги, Господи, я тебе дуже дякую, Господи, що ти чуєш молитви, ти чуєш, Господи, бачиш переживання, але ми сьогодні просимо милості і заступництва в тебе просимо, Господь. Ти бачиш тих, хто йде з подякою до тебе, Господи, кому ти вийшов на зустріч, кого ти благословив, Господь. Ми дякуємо тобі, що ти чуєш молитви народу твого, що ти чуєш молитви церкви, Господи, дякуємо тобі, Господь. Особливо за брата Володю дякуємо, з якого стану ти його підняв, Господи, слава тобі, Господь. Слава тобі, хай, Господи, буде ім'я твоє в цьому прославлене, возвеличене, Господи, хай далі буде продовжена милість твоя, Господи, над народом твоїм, Господь. Також, Господи, ти бачиш братів, сестер, хто приїхали до нас, до церкви з України, благослови їх в цьому краї, Господи, їхніх дітей, Господи, хай вони радують тебе, Господи, і радують, Господи, народ твій, служачи імені твоєму, Господи. Ти бачиш, Господи, пару, яка сьогодні бажає, Господь, готується до весілля і бажає, Господи, вступити в шлюб, розпочати сімейне життя, Господь, благослови їхні дні до весілля, Господи, допоможи їм все приготувати, берегти себе і для слави твоєї, хай це все буде, Господи. За все тебе щиро дякуємо і величаємо єдиного Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа з усіма нами. Амінь. Будь ласка, займіть свої місця на декілька хвилин. Браття, привітайте молодих і привітайте нову сім'ю. Також я б хотів би ще звернутись, я Павлович Федір, хочу залишитися після служіння, так, дякую. Браття, сестри, дасть Бог життя, а ми будемо... Я прочитав. Як дасть Бог життя, в п'ятницю ми будемо мати співанку братського хору. Ми ще раз нагадуємо, будь ласка, браття, хто співав в хорі, хто не співав, а хоче співати, хай Бог благословить, і хто може співати,